Добрий вечір, в ефірі «Столичні новини», у студії Лілія Гулей. І ось головні події середи. 5 років за ґратами проведе Юрій Крисін. Один із катів убито у 2014-му журналіста В'ячеслава Веремія. Пробиті кулями німі силуети та упіймані на фотокамеру моменти перших днів війни. У Києві стартував вражаючий проект «Війна поруч». Чверть сотні нових карет швидкої допомоги рятуватимуть життя киян. До Дня медика закупили нові сучасні автомобілі. У топі найкращих телеканал «Київ» зайняв почесне 2-е місце серед 50 регіональних каналів України. Уповноважена Верховної Ради з прав людини навідає українських політв'язнів у Росії. Як про це домовились під час телефонної розмови у суботу президенти країн. Петро Порошенко попросив омбудсменку передати бранцям, що усіх наших обов'язково повернуть додому. Про це глава держави написав на своїй сторінці у Твіттері. Телефонна розмова президента України з Путіним відбулася 9 червня. Порошенко наполягав на якнайшвидшому звільненні українських політв'язнів, утримуваних у Росії та на окупованих територіях. Звернув увагу на голодування українців і погіршення стану їхнього здоров'я. І сьогодні рівно місяць, як незаконно ув'язнений Олег Сенцов голодує у російських застінках задля звільнення усіх українських полонених. Сьогодні по всьому світу відбулись акції на його підтримку під назвою «Червона картка для Путіна» або «Свободу усім політичним бранцям Кремля». За день до початку футбольного чемпіонату у Росії розпочалася глобальна медіакампанія з вимогою звільнити українського режисера та інших політв'язнів. У Києві збирались традиційно під російським посольством. Такі ж акції відбулися у Канаді, Франції, Австралії, Сполучених Штатах. Український конгресовий комітет Америки закликав світову спільноту висловити свою солідарність із Сенцовим, провівши без їжі бодай один день. Чому саме сьогодні? Тому що по всьому світу в цей самий час проходять акції на підтримку Олега Сенцова з вимогою звільнення усіх політичних бранців Кремля. І дуже важливо саме сьогодні натиснути на західних дипломатів, для того, щоб вони розуміли, що підтримуючи Росію, сідаючи з нею за стіл перемовин, їдучи на чемпіонат світу з футболу до держави-агресора, вони самі стають співучасниками тих злочинів, які вчиняє Росія, зокрема вбиваючи Олега Сенцова. Через міжнародне общество все-таки добиватися того, щоб звернули увагу інші країни світу, більш так щепетильно до цього віднеслися. І все ж таки від Путіна та Російської Федерації, імперії зла, все ж таки наших політв'язнів звільняли. Свободу політв'язнів! Свободу політв'язнів! Замість 4 років умовно, 5 років за ґратами справжньої в'язниці. Апеляційний суд Києва ухвалив вирок Юрію Крисіну за участь у вбивстві журналіста В'ячеслава Веремія під час Євромайдану. Таким чином скасували ухвалене торік рішення Шевченківського райсуду, який кваліфікував побиття Веремія як хуліганство і призначив Крисіну 4 роки позбавлення волі умовно з дворічним випробувальним терміном. Це обурило громадськість, а адвокати сім'ї загиблого журналіста подали апеляції. Утім, апеляційний суд змінив фактично лише вирок, а стаття так і залишилась – хуліганство, а не вбивство. Бо ж судді не подали справу на перерозгляд до суду першої інстанції. Сам Юрій Крисін, відомий як ляльковод тітушок, свою провину визнає, однак лише у побитті, а не вбивстві. І просить, аби залишили умовний вирок. Я повністю признаю, прошу вирок Шевченківського суду оставити без змінення. А що ти бив сином? Скажи, будь ласка. Мати, скажи, а що? Ти в чому справедився? Скажи, чого ти мовчиш? Через таких, як ви, Крисін, через таких, як ви. Тому зараз люди гинуть на Донбасі через таких, як ви. Тому що ви не стали, ви були по інших бік Бетфа. 2 поранених на фронті, повідомили у штабі операції Об'єднаних сил станом на 18 годину. Окупанти у середу 14 разів відкривали вогонь по наших позиціях, переважно з важкої зброї, мінометів 120-го і 122-го калібру. Гарячі точки – Новотошківське, Новоолександрівка, Водяне та Лаківка. Українська розвідка зафіксувала активну підготовку бойовиків до застосування артилерійських підрозділів уздовж усієї лінії зіткнення. Подробиці від речника Міноборони.
На полігонах тимчасово окупованих територій Донецької і Луганської областей суттєво зросла інтенсивність проведення практичних стрільб з реактивних систем залпового вогню «Град», а також з артилерії 152-го калібру. Крім того, ворог збільшив кількість артилерійських розрахунків, які залучаються до чергування на передових позиціях з'єднань і частин так званого 1-го і 2-го армійських корпусів російсько-окупаційних військ. Війна поруч – це мають пам'ятати усі українці, незалежно від того, чи чутно поруч постріли і вибухи. Постійно нагадувати про те, якою ціною нам дається мир, покликані мовчазні постаті, силуети українських бійців та мирних мешканців, котрі гинуть від ворожих куль на своїй рідній землі. Символічні постаті, продірявлені пострілами, встановили по всьому Києву у різних місцях, переважно людних, у парках, на площах, у середмісті, біля центральних станцій метро, аби люди пам'ятали, в Україні йде війна, і вона поруч. Автор ідеї – фотожурналіст Олесь Кромплекс, ветеран батальйону «Азов». Зародилась ідея зробити такий проєкт, де б люди змогли підійти і щось помацати руками і таким чином через тактильне відчуття до них донести ту інформацію, що війна продовжується, що війна зовсім поруч, що тут, вибачте, від будь-якого кордону навіть на старому танку їхати 2 години, а зі сходу ну 1.5 дня. Знаменно, що саме зараз відкривається цей проєкт на вулицях Києва, тому що в ніч із сьогодні на завтра, із завтра в досвіта, це 4-та річниця звільнення Маріуполя, перше місто велике, яке було звільнене в ході цієї хвилі. Це ще одне напоминання про те, що це дійсно десь рядом. Многие просто, живя в Киеве, не задумываются о том, что оно где-то там, в нескольких сотнях километрах. Просто не у всех там есть какие-нибудь родственники, связи. У меня, например, есть родственники, и я об этом помню. Частина проєкту «Війна поруч» і фотовиставка «Лінія фронту» зі світлинами Олеся Кромпляса. Знімки зроблені у перші місяці війни на Сході з акцентом на звільнення Маріуполя. Буквально кожна світлина, зупинена фотокамерою мить, передає тяжкі спогади перших днів війни з Росією і нагадує українцям, якою ціною вдалося зупинити агресора. Фотовиставка триватиме у національно-просвітницькому центрі «Трансформер» на Великій Житомирській до 24 червня. Українська нацполіція продовжує удосконалювати професійні навички. Сьогодні у столиці була відпрацьована чергова операція. За легендою, у Солом'янському районі Києва озброєні зловмисники, поранивши чоловіка, взяли його у заручники. З місця події вони втекли на автомобілі. На затримання нападників були орієнтовані всі профільні служби. Рух злодіїв відслідковували завдяки камерам, встановленим за програмою «Безпечна столиця». Їх переслідували наряди патрульних, які несли службу неподалік. Крім того, за тривогою підняли усіх працівників профільних служб, лікарів швидкої, рятувальників та нацгвардійців. Навчання відбувалося в умовах максимально наближених до реальних. Ніхто з правоохоронців не знав умов завдання, тож завчасно передбачити сили і розрахунки не могли. Напередодні аналогічні навчання проводили у місті Вишгороді. Без гарячої води досі залишаються близько 3 тисяч житлових будинків столиці. НАК «Нафтогаз України» відмовляється укладати договір зі створеним комунальним підприємством «Київтеплоенерго» на постачання газу. Як зазначив міський голова, «Нафтогаз» наполягає, аби Київ взяв на себе мільярдні борги «Київенерго» перед «Нафтогазом». Однак варіант віддавати кошти киян у КМДА не обговорюють, запевнив Віталій Кличко. І зазначив, що проблему, ймовірно, доведеться вирішувати у суді, аби кияни не потерпали без благ цивілізації. Сподіваюсь, що на протязі тижня, 10 днів ми повинні вирішити це питання. І однозначно я звернувся до прем'єр-міністра, у нас були зустрічі. Ми повинні знайти рішення, якщо ні, будемо знаходити рішення в судовому порядку, але ні в якому разі шантажу з відключенням газу не повинно бути. З нагоди Дня медичного працівника місто суттєво поповнило парк столичних швидких. Ключі від новеньких автівок вручав сьогодні мер Києва. Чим оснащені сучасні карети швидкої, бачили наші журналісти. Справжні лікарні на колесах. Ці 25 машин уже днями вирушать із медиками рятувати людські життя. Начиння у них найсучасніше. Використано кожен квадратний сантиметр простору. 2 стаціонарних великих кисню. Тут у нас усе переносний кисень. Особовим. Потім тут вакуумні шини, отут вакуумні шини, це вакуумний матрас. Це ремнобор, це кардіограф, це електросос і ось дефібрилятор. Аби медикам і пацієнтам було комфортно, у салоні працює кондиціонер. Керувати не можна за допомогою бортового комп'ютера.
Та не лише повітря можливо підігрівати чи охолоджувати. У машині є спеціальні камери для терморегуляції лікарських розчинів. Таку швидку можна надсилати на різні випадки. У любі випадки. Тут можна як і на ДТП в них виїжджати, так само можна якісь гострі коронарні синдроми або інфаркти лікувати. В принципі, тут є все. Поруч із каретами швидкої – новенький легковик. Ця машина не має такого різноманітного обладнання, як у великих, бо ж у неї інша функція – перевозити лікарів. Головні її переваги – швидкість і маневреність. Цей автомобіль буде використовуватися як оперативний автомобіль. В ньому буде розміщуватися медичний працівник, котрий буде перший приїжджати на місце надзвичайної події. Цей медичний працівник буде займатися сортуванням постраждалих, організацією роботи медичних бригад, котрі будуть прибувати на місце надзвичайної події. Також цей автомобіль планується використовувати під час проведення масових заходів. Легкова машина – подарунок від автоцентру, а швидкі купували. Витратили на них 50 мільйонів гривень. 25 автівок, які ми закупили, нових сучасних автівок, які відповідають європейському класу, також самому класу, як такі ж самі автівки їздять і в Гамбурзі, і в Берліні, і в Парижі, тобто найсучасніше обладнання. Наше завдання – зробити все для того, щоб медична допомога, яку потребують люди, надавалась якісною, і це для нас є пріоритетом, тому що здоров'я – це найважливіше, що є у людини. Тож на охорону здоров'я збільшують фінансування. Цьогоріч передбачено майже 9 мільярдів гривень. Це на 600 мільйонів більше, ніж торік, зазначив Віталій Кличко. До речі, за два минулі роки столиця придбала 115 швидких і санітарних автівок. Також мер привітав працівників сфери з професійним святом, які вони відзначатимуть 17 червня. Найкращі медики отримали подяки. Назвали і фіналістів конкурсу «Медичний Оскар». Переможці отримали техніку у свої заклади. Богдан Бриненко, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ». Телеканал «Київ» визнали одним з найкращих регіональних каналів України. Незалежне рейтингове агентство BigData.com.ua моніторило півсотні регіональних каналів. На перше місце вийшла донецька компанія «Голос Донбасу», а третє здобула КРТ. Цікаво, що у нашого телеканалу суттєво помолодшила аудиторія, яка переглядає програми переважно в інтернеті. Ну а загалом контент телеканалу «Київ» дивляться не тільки у столиці, а й по всій Україні, а також у Східній Європі. Тож і новини СТН висвітлює як місцевого масштабу, так і всеукраїнського. Про секрет успіху каналу європейської столиці розповість той, хто сам є невід'ємною частиною цього успіху – Юрій Орловський. Ведучі, журналісти, редактори новин та програм телеканалу «Київ» на несподіване вручення нагороди прибігли всі, хто могли, аби за кілька хвилин знову взятись до роботи, яка на телебаченні кипить постійно і всюди. Зазвичай ці очі щасливі від добре виконаної роботи, а сьогодні ще й через нагороду за неї. Це заслужена якраз награда трудового колективу, який вміє підіймати теми, які є цікавими не тільки для київлян, але й для всіх жителів нашої країни. Якість картинки, і вона суттєво покращилась. Теми, які на сьогоднішній день підіймаються, вони все ж таки стають більш цікавими з точки зору динаміки їх висвітлення в ефірі. І по-третє, саме головне, це обличчя, які є на каналі. Мені досить приємно, що тут багато молодих облич. І справді, за останній рік якість контенту телеканалу «Київ» помітно зросла, як для ока професіонала, так і для пересічного глядача. Ми намагаємося вивести канал на найбільш високий рівень як в якості картинки, так і в якості продукту, контенту. Є плани по оновленню, по технічному оновленню. Поки що всіх розкривати не буду. Сподіваюсь, в цьому році побачить оновлену картинку телеканалу «Київ». Проте успіх телеканалу – це не лише технічні навороти, тож ми розпитали випускову групу, в чому ж секрет зростання наших рейтингів. Ви включаєтесь так, що у мене особисто повне враження, що я в епіцентрі подій. І я вважаю, що стрибок – саме завдяки вам. Колектив – це основний фактор, бо коли випусковий працює колектив, він працює чи навпаки, то воно толку не буде ніякого, ми ж це знаємо. Коли всі дихають як один організм, тоді класно. І от ми так і працюємо. З пані Оленою погодився і ведучий новин спортивної редакції Руслан Свірін. Разом обговорюємо теми, які будуть цікаві глядачу. І тому ми крокуємо, я вважаю, що у вірному напрямку. Свідченням цьому є ось цей приз, який ми отримали
від Асоціації спортивних журналістів України як найкраща спортивна редакція телебачення України. Також в інформаційну еру важливо бути на хвилі постійних динамічних потоків інформації. А тепер це не тільки телевізор. З'явився новий контент, ми з'явилися у Фейсбуці, було дуже багато онлайн-трансляцій. І це не лише стосується якихось новин, програм, так, те, що можуть побачити люди і в телевізорі, і в інтернеті, тобто можуть обрати. А поки глядачі обирають дивитися телеканал «Київ» по телевізору чи у Фейсбук, ми продовжуємо працювати для киян і не тільки. І про нагороду вже практично забули. Згадаємо, напевно, коли отримаємо за свої зусилля нову. Знаємо, наступного разу це буде золото. Сьогодні немає мого колеги випускового, улюбленого Юрія Гриника, але ми завжди, коли один одному здаємо зміну, то після всього, як зміну здали, ми кажемо, або я, або він, ну, наші журналісти, найкраще. Юрчик, ти зараз в редакції один, тому цьомкою тебе. За весь колектив. Від двох випускових. Юрій Орловський, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ». Спасибі за увагу всім і кожному, хто дивиться наш телеканал і піднімає цим самим наші рейтинги. Зробимо усе, аби вам було цікаво дивитись телеканал «Київ» і надалі. Ну, а наразі на добраніч і мирної ночі. В ефірі «Спорт. Моє вітання». Андрій Говоров – переможець етапу змагань серії «Маре Ностром» з плавання у французькому Кане Ан Росіон. На дистанції 50 метрів батерфляєм його час – 23,4 секунди, третій найкращий час у цьому сезоні. І сьогодні в аеропорту Бориспіль помітили особливе сяєння. Це виблискували медалі українських боксерок, які з врожаєм повернулися з чемпіонату Європи, що відбувся в Болгарії. Вони здобули 4 нагороди. Найкращий результат у Марії Боруци – срібло. Ось такий подарунок вона зробила сама собі на день народження. Також у здобутку українок – 3 бронзи. Ганни Охоти, Анастасії Черноколенко та Марії Бове. Остання каже, що для неї ця медаль золота і не дивно, адже зуміла її здобути через 10 місяців після народження дитини. Вона на самом деле бронзова, але по мені як золота Олімпійських ігор. Стільки було крові, пота і недоспаних ночей, і сил, і ну, стільки було все заложено в цю медаль. Я дуже рад за дівчинок. За тех, которые завоевали медали, и немножко обидно за тех, которых прихватили. Судейство, конечно, было у нас железно, было еще где-то около 3 медалей еще должно было быть. К сожалению, такое судейство несправедливое. А боксерських поєдинків такого рівня у Києві ще не було. Найближчої неділі столиця стане свідком бою за титул чемпіона світу за версією WBA в найлегшій вазі між його володарем дніпрянином Артемом Далакяном та боксером із Таїланду Сірічаєм Таєном. На імпровізованому ринзі в одному з торгівельних центрів столиці суперники вже провели відкрите тренування та погралися в гру поглядів. Таєн – дуже досвідчений суперник, 50 перемог на профі-ринзі, з них 35 нокаутів. Проте Далакян дуже відповідально готувався з 5 спаринг-партнерами. Ну і, звісно, рідні стіни мають допомогти відстояти, здобути в Америці пояс. Ми повинні показати всьому світу, що ми тут готуємо чемпіонів світу, ми їх виховуємо і ми їм даємо шанс тут провести свій бой, а не тільки на виїзді. Да, на виїзді в Мекці, в Англії, например, в Америке разговора нет. А вот здесь дома приехать и так выступить, это ответственность в два раза больше. Это круто. В Киеве такого не было. И благодаря Юрию Георгиевичу Рубину мы это сделали. И будет здесь бой. Поддержка, конечно, у себя дома. В Киеве я уже боксировал. То есть на этой же площадке мы боксировали. То есть это в два раза будет мне легче, я думаю. Ну а наразі це все. До зустрічі.